У 2006 році приїхали випускники школи з села Святець, і сіли вони за парти і подумали, який подарунок зробити для своєї школи. Серед тих випускників були один скульптор, художник, люди творчі. Вони подумали, давайте подаруємо гарний пам'ятник або якусь скульптуру для нашої школи. І вибрали вони саме погруддя Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря, нашого поета, художника, людину, яку ми чтемо, яку поважаємо, якою вчимося кожного дня.